Дорогі телеглядачі, вітаємося з вами нашим християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Ми з вами разом знаходимося у часі четвертої неділі Великого посту. І саме четвертий тиждень, який завершується неділею у Святому Пості, нас вводить у другу половину мандрівки часом Великого посту. Ми приходимо половину того часу, який розважаємо над терплячим Ісусом. І саме пройшовши певний період часу, уже і тіло себе запитує, а чи потрібно постити? А чи потрібно займатися тими духовними правами і собі багато в чому відмовляти? А чи несе воно нам якусь користь? Тіло бунтує супроти духа і намірення людини бути близько Богові. І саме четверта неділя Великого посту нас укріпляє у вірі, нас укріплює у ревності дотримання Великого посту. Євангеліє, яке читається у четверту неділю Великого посту, нас переносить у подію, яка відбувалася після преображення Господнього на горі Тавор. Що відбувалось при преображенні? Апостол Яків та Іван, троє учнів Ісусових, разом з учителем були на горі, де бачили Його славу в преображенні, де відчули неземну радість і хотіли там, на горі, зостатися. Але Ісус їх веде донизу. І коли донизу сходять, відбувається подія, яка несе у собі суєту людей, яка несе у собі неспокій і невпевненість учнів, бо до учнів приступив батько, який мав сина одинака. Син був хворий, спричинений важко, і батько шукав рятунку у учнів, та учні не змогли допомогти йому. І тоді батько з плачом і слізьми припадає до Ісуса і каже: «Коли можеш, допоможи мені». Здивуванням Ісус запитує: «Чи можеш? Все може людина, яка має глибоку віру». І з сльозами на очах батько, припадаючи до них Ісуса, каже: «Господи, вірую, допоможи моєму невірству, порятуй мого сина. Я звертався до твоїх учнів, та учні не змогли зарадити йому. Допоможи ти мені». Дивне запитання, сповнене сумніву, сповнене недовіри. Адже батько звертався до учнів і зазнав поразки. Прохання не було задовольнене. І він певного виду розпачем приступає до Ісуса, але вже з сумнівом у своєму серці. Якщо можеш, допоможи мені. Напевно, і так, і ми, дивлячись на випробування нашого щоденного життя, заколихані сумнівами. Сумнівами у дотриманні посту, у ревності нашої віри. Ми заколихані сумнівами. І сьогодні Ісус ті сумніви хоче розвіяти від нас, прогнати. Він каже: все можливо людині, яка має віру. Ісус оздоровив юнака. Ісус розвіяв сумніви батька, допоміг йому у його невірстві. І сьогодні нам хоче допомогти скріпити дарунок нашої віри. Все можливо для людини, яка має глибоку віру. У четверту неділю Великого посту ми говоримо про той дарунок віри, який Господь залишає нам, який залишає нам як іскорку відповіді на любов Божу. Наша віра. Саме нашу віру Ісус скріплює. Скріплює своїм воплоченням. Бо саме в цьому тижні припадає той відбиток духовної радості у часі Великого посту, надзвичайної великої радості християнина, празник Благовіщення. Це сповнення обітниці Бога. Це відповідь присутності Бога у житті людини, де Бог не відмовляється від людини, не відштовхує людину у її падіннях, у її гріхах, а навіть більше того, стає у всьому подібний до свого створіння. Праздник Благовіщення несе у собі втілення всемогутнього Бога і сповнення обітниці, яку дає нашим прародичам Адаму і Єві у раю. Праздник Благовіщення – це втілення Бога у людське тіло. І саме є відбитком тої духовної радості, присутності Бога у нашому щоденному житті. Пригадаймо, як це відбулося. Місто Назарет. Сходить архангел Гавриїл до Пресвятої Богородиці і каже: «Радуйся, благодатна, бо з тобою Господь. Господь присутній у твоєму житті. Господь, який не відвернувся від людини вповні, хоче наповнити життя людини радістю. Він з тобою. Благодатна ти між жінками, і буде благословений плід твого лона». Пресвята Богородиця стурбована і віддає відповідь:
Звідки я можу знати, що це мені станеться? Я, може, не знаю. Господь оцінить тебе і сила Всевишнього зійде на тебе, відповідає архангел Гавриїл. Пресвята Богородиця є прикладом великої довіри і покори перед Богом, яку повинен плекати кожен християнин, яку повинен плекати кожен, хто любить Бога. Вона каже: «Ось я, Господня слугиня, і нехай мені станеться за Божим велінням». Що містила у собі та відповідь? Пресвята Богородиця наражала себе на велику небезпеку – бути відкинутою суспільством, бути вигнаною Йосипом, бути знеславленою. Але, не дивлячись на ті перешкоди, вона готова робити все, тільки щоби Бога не відкинути. Подібно, і ми повинні, дорогі, дивлячися у час Великого посту, заглибитися думками у те, що Бог присутній у нашому житті, навіть тоді, коли важко. Коли в наше життя допускає важкі терпіння і випробування, Він є близько нас, Він є з нами, бо прийняв наше тіло, став подібний до нас у всьому, окрім гріха, став подібний не в пишних палатах, не в розкошах цього земного життя, не в накопиченні земних благ, скарбів і багатства, але став подібний у наших терпіннях і випробуваннях життя. Взяв той хрест на свої плечі і ніс його на Голгофту, щоб на тому хресті показати весь вияв своєї любові. І сьогодні, у неділю, четверту неділю Великого посту, відповідаючи учням на запитання, чому ми були безсилі перед тим духом нечистоти, Господь відповідає: бо мали мало віру, а цей рід виганяється постом і щирою молитвою. Тому, дивлячись на випробування нашого щоденного життя, дивлячись на тих духів терпінь, випробування, які огортають нас довкола і в економічному неспокої, і в часі війни, яка відбувається на сході нашої держави, укріпімо себе постом і молитвою, щоб Господь своєю присутністю допоміг нам пройти ті випробування життя і провів нас безперешкодно до тої пристані, яка сповнена радістю, яка сповнена успіхом, яка увінчена присутністю Бога у житті людини. Нехай та мандрівка нашого життя наповнить нас твердістю нашої віри, любові до Бога і, огорнуть Його милосердям, укріпімо себе на другу частину Великого посту, щоби щиро і ревно, пройшовши її, увійти у радість Великодня, а в Великодні побачити і розквіт нашої держави, і радість кожного українця на своїй щирій, рідній українській землі. Нехай у тому всім нам допоможе всемилосердний і вселюблячий нас Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!